Половина ось цього будинку, номер 58 на вулиці Гвардійській в місті Ужгород, належить пані Маргариті. Минулого року влітку після двох інфарктів 78-річна жінка повернулася із лікарні і не впізнала свою домівку. Розібрали, розібрали і переривають. Все, поки я прийшла, там все перерито, по самий поріг. Пані Маргарита 30 років жила у цьому будинку. Після смерті чоловіка приватизувала половину, інша надійшла у власність його родичам. Вона тут живе все життя, відколи я себе пам'ятаю. Знаю, звісно, як сусідку, що я чув. Ну і не було тут один час, потім прийшов чоловік і почав будувати будинок. Була тут міліція не один раз, та й таке. А про якісь там нюанси, такі іменно моменти, я не дуже знаю. Я тут живу більше 20 років, я от відколи я тут живу, вона тут мешкала в цьому будинку. Поки не виїхали, здається, з дочкою. Досить неприємно. Я спілкувався із цими хлопцями, що тут забудовували, і вони мені говорили, що в них всі папіри, всі бумаги, все в них готове. І в них виходить так, що оця територія і навіть частина будинку – це є їхнє. І, ну, я не знаю, чи воно це так насправді є, але так вони мені говорили. Виявляється, земельну ділянку пані Маргарита не приватизувала. Каже, неодноразово зверталася в Ужгородську міську раду, аби скористатися правом на приватизацію землі під своїм будинком. Я кажу, в мене 28 відмов, от того, то ще повно бумаг, то Бог його знає скільки, що я ходила, поки я до інфаркта мене не довели. Бо я приходжу в горісполком і вони кажуть, ми віддали атошнику землю, а атошник продав його. Понімаєте, тут є така махінація. І коли ми того атошника зустріли, він каже, я до цього нічого не маю. І тепер оп'ять воно вже в суду діло, вже десь 4 февраля довжен оп'ять суд бути. У мене є адвокат, є в мене адвокат, хто це веде справу. Вже года 3. Зверталася жінка у міську раду, аби перевірила законність забудови земельної ділянки у її дворі. Чиновники відреагували і обстежили вказану адресу комісійно. В ході перевірки було з'ясовано, що дійсно розпочались будівельні роботи, а саме були розпочаті земляні роботи, вириття траншей під влаштування фундаментів. Ці роботи виконувались без відповідного повідомлення про початок виконання будівельних робіт, тобто розпочаті самовільно. Працівниками управління було видано припис, і забудовника притягнуто до адмінвідповідальності щодо згідно чинного законодавства. А приписом було зобов'язано всі будівельні роботи зупинити. Наразі припис виконано. Усі роботи у дворі припинені. Проте, що стосується законності відчуження земельної ділянки не пані Маргариті, а іншій особі, це питання до Феміди. А поки триває судова тяганина, жінку прихистила донька у новому селі, що на Виноградівщині. Бо у своєму будинку старенька жити не може.